Скільки ракет закуповує наша армія? Які різновиди має камуфляж «Мавка»? Чорного кольору з сірими відтінками. Хто в кіно зіграв тральщик Черкаси? Які літаки закуповує Азербайджан? Та хто знищив російську армату? На Чернігівщині під час командно-штабних навчань наші військові вперше застосували автоматизовану систему управління військами «Дзвін». Розробка столичної компанії «Еверест» дозволяє в режимі реального часу бачити всю обстановку, обмінюватися даними між штабами та відразу ухвалювати рішення. Решту новин ВПК України дивіться далі. Міністр оборони Андрій Загороднюк повідомив, що цього року на ракетне озброєння оборонне відомство має витратити на 300 мільйонів гривень більше, ніж у 2019-му. Зокрема, цього року в планах повністю завершити конструкторську розробку протикорабельного комплексу «Нептун» та взяти його на озброєння. Також провести всі заплановані процедури з комплексом «Вільха». Загалом у 2020-му закуплять 3000 ракетних комплексів та ракет до них на понад 2,4 мільярда гривень. До речі, у четвер президент Володимир Зеленський затвердив та ввів у дію державне оборонне замовлення на цей та 2 наступні роки. Найбільший турбогвинтовий літак у світі Ан-22 цього тижня відзначив 55 років із дня першого польоту. Тоді широкофюзеляжний Антей став справжньою сенсацією, бо міг сідати на ґрунтові аеродроми та перевозити техніку до 60 тонн. Тобто танк також. Цей залізний українець може взяти на борт 290 військовослужбовців або 206 поранених, 151 парашутиста-десантника або 29 осіб, які супроводжують вантаж. Всього було виготовлено 68 таких у 9 модифікаціях. За більш ніж півстоліття Ан-22 Антей встановив 41 світовий авіаційний рекорд. 25 лютого в столиці відбувся прем'єрний показ художнього фільму «Черкаси», що розповідає про опір екіпажу мінного тральщика в березні 2014 року під час анексії Криму Росією. Роль судна зіграв перефарбований буксир-корець, який за силуетом та габаритами нагадує Ю-331 «Черкаси». У стрічці показали винахідливість капітанів українських кораблів, які, не маючи надійного зв'язку під час російського натиску, проводили перемовини через танкову онлайн-гру. З 23 по 25 лютого в Абу-Дабі пройшла виставка UMAX-2020, в якій взяли участь українські державні та приватні компанії. Зокрема, були представлені безпілотники PD-1 та Лелека-100. На виставці іноземна компанія DefSec-Intel показала комплекс для охорони кордонів, в якому тягачем та командною машиною обрано український бронеавтомобіль «Козак-2М». Усі представлені нами зразки вже служать українській армії, а для потенційних іноземних замовників це важливо. У 2019 році експорт озброєння та послуг підприємств державного концерну «Укроборонпром» становив $908 мільйонів. Це на 19% більше, ніж у 2018-му. Найбільший попит в іноземців на протитанкові ракетні комплекси, корабельні газотурбінні двигуни, а також ремонт радянської техніки і модернізацію літаків. Основні покупці – Індія, Саудівська Аравія, Туреччина, країни Азії та Близького Сходу. До речі, днями з керівництвом концерну зустрівся секретар РНБО Олексій Данілов. Військова прокуратура затримала директора Шосткінського заводу «Зірка» під час отримання хабаря у $5000. Зелений чиновник брав як винагороду за угоду про зберігання майна та оренду приміщення. Також на підприємстві «Укроборонсервіс» були проведені обшуки в рамках службового розслідування щодо привласнення та розтрати майна. НАБУ провело обшуки і на підприємстві «Українська бронетехніка», яке виробляє бронеавтомобілі «Варта» та «Варта-Новатор». Усі ці події не сприяють виконанню держоборонзамовлення та іміджу країни на ринку озброєнь. У мережі оприлюднено ціни на українські бронеавтомобілі за грудень минулого року. Так, вартість «Козака-2» становить 9,2 мільйони гривень, а «Козак-2М» – 10,5. «Варта» коштувала 6,9 мільйонів гривень, а скромніший за габаритами екіпажем «Новатор», як не дивно, 8,1 мільйона. Вартість бронемашини «Барс-8», яку взято на озброєння, нам не повідомили. До речі, польська «Онсіла», яку, ймовірно, закуплять для нашої армії, коштуватиме 8,3 мільйона гривень. Відомо, що в 2017 році Львівський бронетанковий завод продавав дозор Б за 6-8 мільйонів. Для прикладу, Чорногорія закуповує американський Oshkosh GLTV за 13 мільйонів, якщо перерахувати на гривні.
Підприємство «Автокрас» розробило нове самохідне шасі «Крас Атлант», яке цілком може стати основою для бронеавтомобілів. Особливість моделі – заднє розташування двигуна. Таке компонування затребуване для деяких видів військової техніки. Подібна схема збільшує робочу зону екіпажу та зменшує висоту зразка, що отримає кліренс 400 мм. Шасі має незалежну підвіску та днище з протимінним захистом 3-го рівня за натовським станагом 45-69. Можливо, скоро варто чекати на новий броньовик. Уряд Японії передав харківському шпиталю медичне обладнання на 8 мільйонів гривень. Зокрема, це стаціонарна рентген-система Canon Zexira з дистанційним керуванням та 2 оптоволоконні бронхолітичні системи Fujifilm F-82120T. Загалом, за програмою надання допомоги східним регіонам України «Країна Сонця, що сходить», надала підтримку на $51 мільйон. Начальник Генерального штабу генерал-полковник Руслан Хомчак затвердив оновлену нарукавну символіку всіх 4 оперативних командувань сухопутних військ. Згідно з новою концепцією, емблеми виконані за однією схемою та мають кольори місцевості, де дислоковані штаби. Тобто Чернігів, Дніпро, Одеса і Рівне. Символіку вже активно використовують офіційні прес-служби та офіцери командувань. У ніч на 22 лютого бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» знищили одного з бойовиків диверсійної групи так званої ЛНР, що намагалися прорватися на наші позиції. Штани та розвантажувальна система ворога пошиті в стилі російського камуфляжу. Військові черевики-найманці також забезпечені псевдобратським народом. При ньому також був автомат АК-74 та граната РГД-5. Як бачимо, колекція доказів агресії Росії проти України поповнюється безперервно. Ми вже розповідали про піксельний камуфляж ММ-14 та «Варан», які з'явилися у Збройних силах України в перші роки війни з Росією. Проте останнім часом у відеороликах українських спеціальних підрозділів фігурує ще один цікавий паттерн під назвою «Мавка». У чому його особливість і хто вже встиг його приміряти на себе, ми дізнались у розробників. Цей малюнок зонально розмиває силует власника на різних дистанціях. У такому адаптивному камуфляжі боєць непомітний як вдень, так і вночі. За географією підходить для застосування у східноєвропейській кліматичній зоні. Доводилось носити камуфляж з розцвітки мультикам, піксель. Мультикам характеризується досить добре. Мавка в цьому відношенні зовсім не відстає, навіть в деяких ділянках місцевості краще себе показує. Компанія-розробник «Мавки», що від початку АТО на волонтерських засадах виробляла для наших бійців елементи захисту, тактичне спорядження та обладнання для полігонів, довгий час віддавала перевагу кольору койот. Була навіть спроба розробити для нього набір із 6 базових балончиків фарби, які боєць зміг би нанести на спорядження безпосередньо на місцевості. В іноземних колег аналоги коштують близько 300 євро. Проте нашим цю ідею не вдалося втілити в життя повністю. Тож вирішили перейти до камуфляжу для спеціальних людей, які би знали принципи і переваги застосування такого інструменту ведення бойових дій. Ми хотіли зробити так, щоб ті елементи спорядження, які боєць купив за свої кошти раніше, або там ще якісь моменти, щоб вони були ідентичні, їх можна було розміщати на спорядженні в камуфляжі «Мавка». Тобто, якщо ми візьмемо підсумок другого камуфляжа і помістимо, в мене візуально можна не відлічити. Розробка цього паттерну тривала 2,5 роки, і зараз фінальний її етап. Ми ж побачили першу генерацію «Мавки» ще на виставці «Зброя та безпека-2018». За словами Сергія Міняйлука, надскладний малюнок технологічно важко було нанести на тканину. Хоча один з іноземних відвідувачів експозиції захотів саме цей експериментальний прототип, і на стенді компанії йому зробили такий презент. Далі першу та другу версію камуфляжу допомагали вдосконалювати фахівці з Європи та США. Зараз «Мавка» йде вже у 4-й генерації із застосуванням спеціальних фарб, які відбивають промені світла. Завдяки цьому боєць перетворюється на хамелеона і не перегрівається. Цей принцип розробники за рік ввели і до кордури, з якої виробляють плитоноски, розвантажувальні системи, підсумки тощо. Ближче до землі він буде темніший. Та кількість світла, яка буде на 1,5 метра зріст людини, і та буде, яка на 40 сантиметрах, вона різна. Розуміючи, як ним користуватися, що ззаді тебе не має бути дистанції, має бути підсвічено, можна стати максимально непомітним. У «Мавці» застосована американська сертифікована кордура Invista 50х50. Для кращого виведення вологи тканина має меншу щільність. Для достатньої міцності у її складі є нейлон.
Багаторазове прання не змиває малюнок так швидко, як на деяких вітчизняних польових костюмах. У мавку вкладено стільки ресурсів та сил, що цінник, як у найдорожчої версії мультикаму. Саме тому виробник, поки в якості волонтерської допомоги, передає партії такого спорядження лише спецпідрозділам ССО, Нацгвардії, Нацполіції та інших силових структур. Таким чином надходять безцінні відгуки та зауваження, що дасть змогу вдосконалити продукт. Використовую приблизно рік. Для мене особисто це досить зручна форма. Більшість аспектів враховано. Можливо, є якісь недоліки, але мною вони не будуть помічені. Спецпризначенці тестують мавку всюди, де виконують навчальні чи бойові завдання. Отже, у степи та ліси Донбасу вона також час від часу навідується. Важливо, що виробник не забув і про зброю, яка на бійцеві також має бути непомітною. До речі, у рекламному ролику вона навмисне пофарбована не ідеально, щоб показати, як камуфляж впорався навіть із таким завданням. В мавки вже зараз є набір трафаретів для нанесення і рекомендацій для нанесення цього малюнку на зброю і на другі речі. Тим групам, в яких є цей камуфляж, ми разом з камуфляжом передали трафарети для нанесення. Трафарети можна адаптувати і для транспорту підрозділів спеціального призначення. Такий комплексний підхід багато кому може сподобатись. А також ще один важливий момент. Техніка війни дізналася, що цей камуфляж віднедавна має ще 3 підвиди. Мавка Фрост призначена для засніженої місцевості. У міських умовах стане в пригоді Мавка Блок, а для правоохоронних підрозділів і охоронних організацій створена Мавка Равен. І таке розмаїття вже притягує експортні контракти. Підвиди на замовлення іншої країни. Там це поліцейська тема, вона чорного кольору з сірими відтінками. І є ще одна сіра, йдуть перемовини для підрозділу одної з країн. За 2 тижні виробник прогнозує вихід у паттерні Мавка Каму усієї лінійки спорядження – від літнього до зимового. Проте придбати ексклюзив зможуть тільки військові. Тож варіант 1 – підписати контракт із спеціальним підрозділом. Міністерство оборони Китаю закуповує бронежилети для всіх своїх військових на майже $2 мільярди. В опублікованому запиті йдеться про постачання 700 тисяч одиниць такого індивідуального захисту. 67% бронежилетів матимуть універсальні плити, а решта – посилені. Про інші зброярські новини світу за тиждень дізнаєтесь саме зараз. Повідобісся дісталося й Дагестану. Місцевий тракторист купив «Жигуль» 3-ї моделі і створив з його запчастин танк. Від авто він використав двигун, задній міст, коробку передач та електрику. Ця пародія на панцерник їздить гусеницями, а його башта обертається. Дагестанський кулібін мріє виїхати на ньому на парад 9 травня. Залишилося зробити пристрій для феєрверків із муляжу гармати, а напис «За родину, за Сталіна» вже на борту. Американська компанія Bell Flight зробила чергову відеопрезентацію перспективного гвинтокрила Bell 360 Invictus зі стьобом у бік Росії. У хвилинному ролику гвинтокрил знищує керованими ракетами та з гармати бронетехніку, що дуже нагадує російську платформу «Армата», а також граційно ухиляється від ракети ПЗРК «Верба». Це не перший і не останній випадок. Наприклад, раніше російські зразки ефектно знищували в анімації ізраїльської компанії «Рафаель». Росія офіційно взяла на озброєння та передала у війська зенітний ракетний комплекс С-350 «Витязь». Він має замінити ЗРК С-300ПС та Бук М1 і М2. Ракети «Витязь» вражають всі типи повітряних цілей на висоті до 30 кілометрів і дальності до 60 кілометрів. С-350 здатен одночасно працювати по 16 аеродинамічних цілях або 12 балістичних. Час розгортання комплексу – 5 хвилин. Не забувають у Кремлі і союзників, тож днями Сербії доправили придбаний в Росії ракетний комплекс «Панцер С-1». Компанія Raytheon прокачала зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Американська армія саме отримала перший новий радар проекту LTAMDS. Він має коловий огляд та більшу дальність виявлення цілей, ніж у попередників. За контрактом Raytheon повинна до 2022 року поставити ще 5 таких досерійних зразків на суму $384 мільйони. У перспективі цей радар може лягти в основу зовсім нового комплексу протиповітряної оборони США.
Армія Туреччини офіційно взяла на озброєння безпілотник «Сонджар». Нагадаємо, 2 місяцями раніше був презентований дрон, що важить 25 кілограмів та може працювати на 10-кілометровій дистанції від оператора. Окрім стандартного набору камер, квадрокоптер здатний нести легкий кулемет із боєкомплектом 200 патронів. Проте радіус дії моделі, що на озброєнні, лише 3 кілометри. До речі, стало відомо, що турецькі безпілотники Байрактар TB2 в Сирії знищили 20 одиниць військової техніки. Хоча за 2020 рік кілька цих моделей там також було знищено. Індія підписала угоду зі Сполученими Штатами про закупівлю палубних вертольотів MH-60ER Seahawk та бойових AH-64E Apache на суму понад $3 мільярди. Відомо, що армійську авіацію Індії поповнили 6 Апачів, а військово-морські сили до 24 яструбів отримують ще 1000 гідроакустичних боїв, 30 протичовнових торпед калібру 324 мм, 10 керованих ракет AGM-114 та 38 керованих APKWS. Отже, невдовзі ВМС Індії мати вертольотів з країн НАТО більше, ніж радянсько-російських. Міноборони Азербайджану уклало угоду з італійською компанією Leonardo SpA про закупівлю навчально-бойових літаків М346. 2 роки тому оборонне відомство країни заявляло про намір придбати 10 літаків з можливістю постачання ще 15 додатково. М346 розвиває швидкість 1060 км на годину та має дальність польоту 2000 км. Отже, країна поступово відмовляється від чеських навчально-бойових Л-39 на користь натовських машин. Наступного разу дізнаєтесь про авіаційні шоломи. А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24-му каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре.